Мешканці міста Лубни та села Засулля організували акцію протесту біля мосту через річку Сула в селі Засулля Лубенського району. Вимоги протестувальників – продовження його ремонту. Цей міст було закрито на реконструкцію 10 травня 2018 року через його аварійність. Міст вже є одним із головних в'їздів у Лубни і з'єднує з центром об'єднаної громади селом Засулля. В квітні цього року його мали ввести в експлуатацію, проте і досі він недороблений. За словами місцевих, ремонт затягують чиновники. На мосту мітинг не закінчився. Далі він продовжився на міжнародній автомобільній дорозі М03 Київ-Харків поряд з постом патрульної поліції Полтавської області. Та на цьому люди не зупинилися. Цього дня вони приїхали на сесію Полтавської обласної ради. Вимагаємо від Рембудгарант повного звіту про витрати коштів тих, які були виділені на будування мосту. Оскільки вже дуже багато дат було позначено, що там 1 грудня відкриють міст, тепер 20 травня відкриють міст, ніхто нам чіткої відповіді не може дати. На мосту працюють не 18 чоловік, як у них зазначено, а працюють 6 чоловік. Це останній раз, коли ми тиждень назад були на цьому мосту, працювало всього 6 чоловік. Понятне, що діло, що 6 чоловік, вони не зможуть збудувати міст. Люди звільняються з роботи, людей штрафують на роботах, тому що 3 маршрутки чи 4 там їзди, і люди просто не можуть влізти в них. До людей це дійсно обурює.